в країні НАТО три країни, які мають ядерне озброєння. Це Сполучені Штати, відповідно, Франція і Велика Британія. Згідно міжнародних законів, країна, якщо якісь країни знаходяться в якомусь, скажімо так, військовому союзі, там є певні вимоги, що це має бути за союз, ну, на кшталт НАТО, військово-політичний союз, але союз. І вони мають розміщувати свою ядерну зброю в країнах, які не є ядерними країнами. Ну, наприклад, зброя, ядерна зброя є в Німеччині, ядерна зброя є в Туреччині. Це країни є членами Альянсу, але вони не є країнами, які мають ядерну зброю власну. Це не заборонено міжнародним законодавством. Ну, воно ж має симетричні дії, тобто воно, закон, він однаковий для всіх. Ну, принаймні, міжнародні закони так працюють в світі, цивілізованого, принаймні, на відміну від там Російської Федерації. У них одні закони для одних, інші для, ну, ми знаємо, як там відбувається. Це означає, що Росія, наприклад, може тримати свою ядерну зброю в Білорусі. Вони ОБКД, договір про колективну безпеку, і, тобто, це теж, на жаль, вони мають право робити. Де можуть бути розміщені ядерні ракети з блоку НАТО? Та в будь-якій країні, Європи, яка є членами. Це може бути Балтійські країни, це може бути Польща, це, ну, всіх, може всіх перерахувати всі країни, які є членами Альянсу. Чи це призведе до зростання напруженості? Ну, з одного боку, начебто призведе, але це така логічна помилка, яку роблять наші партнери, яку можемо зробити ми. От вони, пригадайте, багато часу вважали, що нам не допомога нашій країні, що зменшення зброєн в нашій країні, ядерне роззброєння нашої країни, ще коли це давно відбувалося, що це начебто зменшення кількості зброї приведе до зменшення можливої ескалації і до зменшення напруженості, бо логіка така, ну, дуже дитяча. Чим менше зброї, тим безпечніший світ. Ну, нічого подібного. Росія, як країна-агресор, як країна тоталітарна, вона розуміє тільки мову сили. І якщо, ну, наприклад, зараз всі країни, ну, умовно, всі країни Європи роззброяться, от просто розпустять свою армію. Ну, зброї стане в Європі менше. Це що означає, що стане Європа більш безпечна? До росіяни то одразу на танках і на БТРах туди приїдуть, починають до самої Португалії. Тому для того, щоб напруження спало, щоб воно було менше, якраз треба навпаки. Ну, хочеш мира, готуйся до війни. Це ж ще в Древньому Римі говорили. І це відома формула. Збільшення кількості ядерної зброї, готовність номер один, може не номер один, а повна готовність для її застосування у разі чого, як тактичної, так і стратегічної, це не призведе до ескалації, а навпаки, це буде стримувати Росію, бо вони чудово розуміють, що удар, який може завдати країна НАТО по Російській Федерації, Російська Федерація відбити не здатна. Тому вони замисляться. Може, не Путін, якому там вже кришу зірвало повністю разом з Медведєвим, наприклад, а люди, які навколо, вони так розуміють, що ніякі бункери там не захистять від сучасної натовської зброї. Тому як це до цього можна відноситись? Цілком позитивно. Дай Боже, щоб так і відбулося, і щоб рано чи пізно і в нашій країні знаходились ракети з ядерним зарядом, це би дуже би сильно вплинуло би на перебіг бойових дій. Ну, ми розуміємо, що під час війни цього не відбудеться. Якщо б, ну, давайте, замикаючи коло, щоб довго цю тему не обговорювати, так всім все зрозуміло. Якби в нас була ядерна зброя, ніяк Росія на нас би не напала. Ми ж це розуміємо. Бо одразу вони б знали, що буде удар у відповідь. А ми віддали ядерну зброю, віддали носії, далекобійні ракети, ну все, що могли, повіддавали. І що ми отримали? 14 рік, 22 рік. Ну, ось вам. Тобто, будемо сподіватися, що наші друзі з блоку НАТО врахували ці помилки, і більше цього ідіотського роззброєння не буде. Буде навпаки, ну, не озброєння, буде навпаки удосконалення і розміщення великої кількості зброї, щоб росіяни розуміли, що їм добре не буде. Бо росіяни, вони розуміють тільки силу. Щодо Китаю, ну, тут, знаєте, це дуже серйозне питання, і зараз обговорювати, починати, ну, це ми можемо зайти дуже глибоко і дуже далеко, і це
потребує багато часу, бо протистояння між цивілізованим світом на чолі зі Сполученими Штатами і Китаєм, воно буде тільки загострюватись. І от це небезпека, ну, мені здається, не менша, ніж російсько-українська війна. Що розпочнеться війна глобальна між, скажімо, Китаєм і Сполученими Штатами, то це точно Третя світова, і причому ядерна. А оце збільшення кількості ядерної зброї, зокрема у країнах Європи, воно як вплине на це протистояння Сполучених Штатів, Америки і Китаю? Як відреагує Китай? Ну, я думаю, що Китай, ну, ви знаєте, розміщення ядерної зброї в Європі – це для стримування Російської Федерації. Китай бачить Російську Федерацію як свого партнера в тому сенсі, що це енергоресурси, навіть ринок збуту їх не так цікавить в Російській Федерації, хоча теж цікавить, ну і, звісно, ядерна зброя. Ми ж знаємо, що кількість ядерних зарядів в Росії, тобто в Радянському Союзі, була вироблена велика кількість, і різниця між кількістю ядерної зброї в Росії, в Сполучених Штатах і там в Франції, Британії чи Китаї, воно суттєво відрізняється. Якщо там оцінюється в декілька тисяч, там, ну, що точні цифри, там до 10 тисяч рахуються, ну там давайте так, декілька тисяч ядерних зарядів є в Російській Федерації і трохи більше сотні в Китаї. Тому Китаю Росія цікава як партнер з ядерною зброєю, яку чуть що можна буде використовувати, якщо станеться протиборство між Сполученими Штатами і Китаєм. Тобто Китай, Росія, ну, які там страни ще можуть приєднатися з одного боку, і Європа, Сполучені Штати з іншого боку. Тому Китай буде реагувати вкрай негативно. І з Китаєм набагато обережніше треба вести політику. Ну, це знають і наші дипломати, і дипломати з Сполучених Штатів, з європейських, бо на відміну від Росії, у яких там червоних ліній може бути 100 за день, у Китаю є дійсно червоні лінії, і якщо через них буде і хтось приткне, то відповідь буде не на словах, а на ділі.